Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Те, що зараз в урядовій ложі немає ані прем'єр-міністра, ані міністрів під час розгляду такої стратегічно важливої для країни законодавчої ініціативи, змін до Конституції України. Це є дуже показовим. І це свідчить про те, що питання української землі і майбутнього українського села і агросектору не лише байдужі прем'єру і, на жаль, більшості депутатів в цьому залі. Більш того, прем'єр і уряд сприяють консервації сировинної економіки України, сировинної моделі. Абсолютно не випадково, що сьогодні ми з трибуни не почули звіту уряду і прем'єр-міністра. Тому що про що їм звітувати? Про те, що за час їх керування сотні тисяч українців виїхали з України, стали вимушеними заробітчанами, емігрантами, щоб прогодувати свої родини замість створення цих сотень тисяч робочих місць в Україні? Чи про те, що вони піднімали тарифи і ціни замість підняття зарплати пенсій? Те, що вони діяли під диктовку Міжнародного валютного фонду замість того, щоб слухати громадян України, українських виробників, платників податків? Чи, може, про те, що в Україні зростає експорт сировини і слабшає промисловість? Ви подивіться, за останні 7 років експорт зернових з України зріс втричі. І при цьому хто став краще жити в селі чи в країні? Кілька олігархів. І це те, що робить цей уряд. Україна експортує на 7 мільярдів доларів зернових, а борошна лише на 70 мільйонів доларів. А з нашого зерна потім роблять борошна в Туреччині, а потім роблять спагетті в Італії. Воно коштує вже в 5-7 разів дорожче, ніж та сировина, яку ми продали за кордон. Це економічний ідіотизм, якому потурає цей уряд і ця влада. І саме тому команда Радикальної партії одноголосно голосувала за відставку цього уряду і прем'єр-міністра. Чи, може, прем'єр-міністр хотів би з цієї трибуни сказати правду про свою позицію про ліс-кругляк? Про те, що він підписав, делегував арбітрів для розгляду судової справи в Євросоюзі проти України, щоб в єзуїтський спосіб спробувати відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка, за який і команда Радикальної партії Ляшка, і дуже багато українських патріотів боролися в цьому залі. Ми з вами прийняли цей мораторій, і ми з вами його збережемо. Чи, може, він хотів би розказати тут про політику високих цін і тарифів замість політики високих зарплат і пенсій, розвитку промисловості, яку пропонує наша команда? Навряд. Так от саме тому ми сьогодні не почули звіту уряду. Треба радикально міняти економічну політику.